Пам'ятка учаснику АТО – це такий інформаційний посібник про права всіх учасників АТО, тобто військовослужбовців і осіб, які вже звільнилися з військової служби в запас, а також тих військовослужбовців, які перебувають в подвійному статусі і військовослужбовця, і ветерана, оскільки мають посвідчення учасника бойових дій. Ця пам'ятка складається з кількох розділів. Перший розділ – це для тих осіб, які отримали повістку, є мобілізованими або які підписали контракт, їхні дії, що зробити перед тим, як вони набувають статус військовослужбовця. Другий розділ – це права військовослужбовців, також їхні обов'язки. Це речове забезпечення, яке має отримати військовослужбовець, коли потрапляє в армію. Що робити, якщо не видають, що робити, якщо вимагають компенсацію, а насправді це майно було втрачене в бою. Це відповідальність в тому числі за самовільне залишення частини, за вживання алкогольних напоїв в лавах Збройних сил України. Це право на відпустку, право на медичне забезпечення, що робити в разі поранення, що робити, якщо хочеш перевестися з одної частини в іншу. Далі третя частина – це права ветеранів. Тобто це ті права, які набуває військовослужбовець з того моменту, як він отримав посвідчення учасника бойових дій. Це близько 22 прав, це кілька державних програм, які забезпечують, в принципі, соціальну підтримку держави для учасників бойових дій. Також тут включені права інвалідів війни, тобто осіб, які внаслідок поранення стали інвалідами, відповідно отримали своє посвідчення інваліда війни. Також описані пенсійне забезпечення, яке отримує додатково інвалід війни. Також передбачені права для членів сімей загиблих, посвідчення, яке вони отримують, виплати, на які вони можуть розраховувати, і пенсії, на які вони можуть розраховувати. Тобто абсолютно весь цикл прав військовослужбовця з моменту вступу його в ряди Збройних сил України і до моменту настання пенсії. Тут також є четвертий розділ – це корисні контакти. Це номери телефонів не тільки державних органів влади, не тільки Міністерства оборони, а також номери телефонів волонтерських служб. Психологічна кризова служба, правозахисні організації – всі ті, хто надають безкоштовну підтримку і допомогу учасникам АТО. Права, які ви бачите тут на 170 сторінках викладені. І ці 170 сторінок, я вам всередині покажу, це фактично картинки і мінімум тексту. Це приклади заяв, рапортів і так далі. Насправді за цим криється тисячі сторінок нормативно-правових актів. Це є закони, це є постанови Кабінету міністрів, інструкції, розпорядження, внутрішні накази. Опрацювати цей матеріал пересічній людині, яка ніколи не працювала з нормативними документами, з законами, дуже важко. Тут розказано фактично право, на яке може претендувати особа, які документи подати, куди і які кроки ще треба зробити, через який строк можна чекати рішення, що робити, якщо позитивне рішення не надходить. Фактично по кожному праву, по кожній соціальній гарантії передбачений такий покроковий простий механізм. Що робити, куди звертатися. Якщо не працює, номери телефонів правозахисників. Інформація регулярно буде оновлюватися. На нашому сайті можна отримати остаточну версію пам'ятки, вона викладена в мережі онлайн. Цей посібник він був вивірений всіма органами виконавчої влади, тобто всіма міністерствами, які тим чи іншим способом причетні до забезпечення прав та соціальних гарантій ветеранів та військовослужбовців.